Майстер-клас з візажу відбувся на цьому тижні у Балтському Гончаренко-центрі. Нині місцевим панянкам розкривали секрети вдалого денного макіяжу. Для цього до закладу запросили місцеву спеціалістку з б'юті-краси Альону Овчарову. Візажистка каже, головна умова гарного вигляду – це щасливе та взаємне кохання. Та попри це, вдалий макіяж допоможе підкреслити чарівність і неповторність кожної жінки. Радіють і балтянки, бо тема вишуканого мейкапу є актуальною, а особливо наперед до дні 8 березня. Присутність легкого макіяжу, він завжди підкреслив красу дівчини. Сьогодні я розповім про секрети денного макіяжу, про те, що потрібно наносити, як його потрібно, послідовність нанесення декоративної косметики. Жінкам розкажу, в якому віці, що потрібно робити, що не потрібно робити, а що на краще зробити, щоб підчеркнути їхні чарівні риси обличчя. Коли я дивлюся, що мені подобається вони, і я можу так їх залишити, я вже буду переходити до подальшого етапу. Це такі, як задавали дівчата, про тіні. Для денного макіяжу треба вибирати завжди стриману гаму. Дуже цікаво, мені сподобалось, як наноситься тоналка. Я, наприклад, так не користувалася, і зараз хочу вже подивитися кінечний результат, і мені сподобалося. Я вже хочу поекспериментувати вдома собі також. Знайома з деякими техніками, але деякі мені ще не думаю, що пригодяться в майбутньому. Важливо для того, щоб не виглядати, як намальована лялька, а виглядати природньо і в той же час гарно. Нагадаємо, з 1 лютого у Балті розпочав свою роботу сучасний освітньо-культурний заклад «Гончаренко-центр». Наразі його відвідують і дорослі, і школярі. Тут вивчають англійську мову, готуються до зовнішнього незалежного оцінювання, змістовно проводять дозвілля, запрошують цікавих гостей, опановують декоративно-вжиткове мистецтво тощо. І все це безкоштовно. Директорка центру Ірина Балагула зазначає, головне завдання центру – бути місцем, де люди будь-якого віку могли розкрити свій інтелектуальний і творчий потенціал. Наш Балтський Гончаренко-центр пропонує нашим відвідувачам не лише уроки англійської мови, не лише для дітей уроки логіки, а також ми хочемо стати справжнім культурно-освітнім центром. Сьогодні ми запросили до нашого центру надзвичайно класного спеціаліста і чарівну жінку Альону Овчарову. Вона поділиться із жінками ось всіма секретами, як правильно наносити денний макіяж. І ми сподіваємося, що жінки нашого міста будуть ще кращими, ще чарівнішими, і ми запрошуємо всіх до нас, до Гончаренко-центру, на найрізноманітніші події.